Уряд Нідерландів ухвалив рішення про початок процесу підготовки до передачі Україні перших 18 винищувачів f 16 Про це прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рюте повідомив президенту Зеленському під час телефонної розмови. Сьогодні я інформував президента Зеленського про рішення нашого уряду підготувати перші 18 винищувачів F-16 для доставки в Україну. Постачання f 16 є ключовим компонентом угоди щодо військової підтримки України, сказав Рюте. Загалом уряд Нідерландів зобов'язався передати Україні більшу частину своїх винищувачів f 16 Вже в серпні міністр оборони Нідерландів Кайса Олонгрен оголосила про намір передати майже півсотні літаків ми маємо 42 літаки, частину яких використовуватимуть для навчання, а іншу передамо су. Пояснила вона, проте Рюте підкреслив, що для передачі літаків в Україні необхідно відповідати технічним вимогам, необхідним для належного експлуатації. Окрім дозволу на експорт, перед поставкою має бути виконано ряд інших критеріїв, включаючи вимоги до персоналу та інфраструктури, підкреслив Рюте. Для вирішення технічних питань у листопаді заступник міністра оборони України генерал-лейтенант Олександр Павлюк оголосив про створення структури для всебічного забезпечення неперервного процесу інтеграції багатоцільового літака F-16. Програма передбачає два етапи розгортання, швидкий трек до кінця 2024 року та масштабування. Основні напрямки роботи включають в себе підтримку та розвиток інфраструктури авіаційних баз, всебічний захист аеродромної інфраструктури, відбір та навчання льотного складу та іншого авіаційного персоналу, підтримку життєвого циклу літаків і логістичне супроводження, а також міжнародну комунікацію та інші юридичні, фінансові, безпекові і адміністративні аспекти.